Людмилі Каплун 58 років. Вона – переселенка з Бахмуту. Там залишила все своє життя – дім та улюблену роботу вчительки. У Дніпро переїхала у квітні 22-го року. Каже, пережити за ці 3 місяці не може забути досі. Більш місяця я жила у підвалі. Вночі були постріли і вже був приліт. Так трапилось, що я головою стукнулася об стіну і впала. І я, коли чую постріли, мені становиться дуже погано. Я починаю плакати. Після переїзду Людмила почувалася втомленою, напруженою та переляканою. Сумувала за рідним містом та усім, що залишилося у ньому. Утім, незабаром знайшла собі розраду. Я, знаєте, згадала, що ж мені приємне у цьому житті. Я коли роблю з камінців роботи, мені це нагадує, що я робила зі своїми дітками в класі. Я арт-терапією займаюся, я малюю. Коли я починаю малювати, я забуваю про все. У Дніпрі відкрилась перша виставка пані Людмили. На ній лише декілька із сотень її робіт. Матеріалом слугує абсолютно все. Від звичних, таких як папір, тканини та стрічки, до більш цікавих – каміння, соломи, листя та гілок. У своїх рукотворах Людмила зображує ідеальне життя. Вони – паростки її мрій. Це наша мрія з чоловіком. Колись в нас буде наш будинок. І ми збираємо кошти. Це мої діти на гілочках. Це моє, бо я тут буду жити. А ось це в мене будуть тваринки в моєму будинку. І ми з'їздимо на море. На відкриття виставки прийшло чимало людей. Серед них – дніпрянка Ірина. Погляд на красу відволікає від тривожних думок, від нічних кошмарів. Десь неділю назад я просипалася від зривів. От проснулася, слышу взрив, смотрю в телефон, ніякої тривоги, ніяких повідомлень про зриви не було, а це мені сніться. Творчість відволікає, допомагає впоратись зі стресом і тривогою, каже викладачка арт-терапії. Ми поринаємо у світ відчуттів, у світ наших фантазій. І ми постійно можемо трішечки моделювати ту картинку, яку ми малюємо. Я ніколи не кажу, що треба малювати саме тим кольором, яким я пропоную. Але з того, скільки ми вже малюємо, люди все більше і більше використовують більш яскраві кольори. Організаторка виставки запевняє, арт-терапія – це не лише про хобі, а й про розвантаження психіки. Адже на кожного з нас впливають вибухи, новини про втрати та руйнування. Через можливість виразити себе через творчість, сказати «я є», своїми роботами, своїми малюнками. Людина заземляється. Це трішечки допомагає побачити горизонти, побачити, куди можна рухатись зараз в цих умовах. І дуже допомагає зняти стрес. Виставка Людмили Каплун триватиме до 13 березня за адресою Староказацька, 40Б. Там же дніпряни та гості міста можуть завітати на заняття з арт-терапії. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».